Путіна на місце і не наважувалися. А Україна відчула в собі сили дати відсіч. Нині звідусіль до нас прямує допомога, зброя, боєприпаси і паливо. Велика партія протитанкових гранатометів «Джавелін» та «Гаубиць», стрілецька зброя, засоби індивідуального захисту, переносні зенітно-ракетні комплекси, 5 тисяч гранатометів, протиповітряні системи, сучасні снайперські гвинтівки, боєприпаси до них, шоломи, бронежилети, велика партія стінгерів. Все це зміцнить нашу оборону в найближчі години. Ну і не можу не відзначити деякі феноменальні історичні випадки, які продемонструють вам той дійсно безпрецедентний рівень підтримки, який зараз існує з боку партнерів. Ту силу другого дипломатичного фронту, який ми відкрили. Фінляндія, нейтральна країна, надає військову допомогу вперше в своїй історії. А от Швеція якраз надала нам допомогу вперше з 1939 року, коли допомагала Фінляндії. Далі. На цьому ми не зупиняємося. Норвегія. Норвегія ухвалила виняткове рішення на підтримку України, відійшовши від політики ненадання зброї країнам поза НАТО, які перебувають у стані війни. Осло надсилає нам 2000 протитанкових гранатометів. Люксембург, маленька, але горда країна, надає Україні партію сучасної протитанкової зброї. Нейтральна Австрія надсилає шоломи, захисні жилети. Крім того, нам вдалося домовитися з партнерами про постачання 1000 тонн пального для української техніки. Ми маємо всі підстави, щоб продовжувати боротьбу. Ми повинні продовжувати спротив. Ніщо не повинно нас зламати. Перша зламається система Володимира Путіна. І далі переходимо на Луганську область. Свіжа інформація звідти. Представники влади перейшли на бік країни-агресора і в умовах воєнного стану надали представникам Федерації допомогу у провадженні підривної діяльності проти України. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. Йдеться, як наскільки ми зрозуміли, про голів територіальних громад, які роблять усе, щоб нашкодити нашому суверенітету, нашій територіальній цілісності, недоторканості та обороноздатності. Усі їхні дії, такі, які я щойно перерахувала, ми кваліфікуємо їх як державна зрада. І з нами на зв'язку зараз мешканець